Окей, наша гостя з Ізраїля має вагу 50 кг, має зріст 154, практично невеличка. І це мала таких серйозних залікових професійних боїв. І супротивниця з міста Одеса, клуб Люксембург.
Ірана Рогляць прибавила звідки по ногах. Удар кулаком в обличчя, закрилася. Давай, подака! Іра, подака, подака, я бачу, що він просто покидає сили. Іде удар кулаками в голову, просто кулаками. Розрив та розрив. І він продовжується. Він продовжується. 15 секунд бою. З рахунком 24-17 перемагає Ірина Івницька! Рахунок, ви знаєте, великий образ ми маємо, так що зараз ми можемо проводити час з обласками. Це було серйозніше випробування для цього відносу.